Любі друзі, добрий вечір. Будемо вечері. Бачите, побиться. Макарони здійснює. Слава ЗСУ. Дякую ЗСУ, що я вечері. Дивіться. Макарони. Бачите, ракушки мені. Ось це мої найлюбіші макарони. Дивіться. Ракушки. Ну, вони без акції. О, стоять. О. Помідори. О, дивіться. Мої любимі помідори. З чесником. А де чеснок? Щас. О, чеснок. Бачите? Я його навіть не змельчав, щоб видно було, так? Не видно. О. Робота не почати кров. Вечерні. Смачно. Смачнемо. Мої любимі ракушки, бачите? Ні, макарони, да. Ось це вермішель маленька для супу. Ось це форма, тесто. Щоб ви бачили. Бачите? Може приправлено. Так у мене салат. Насчет м'яса. О. Ну а що? Завтра куплю. Надіюсь. Ну що-то не хоче телефон брати. Холодильник, ну, чтоб не зайти. Не засви. Не початый кровь. Чеснок на завтра жив еще. Хорошо. Помідори видно мені? О, а от чесно. Кайф. А що робити? Сейчас тяжко тут и да. Дякую, кто дивиться. Бажаю всем здоров, кто дивиться.
Скажи на звонок. Пишіть в коментарі, що не так. Обов'язково. Засилу. Погода 27 градусів. Да. Та ж отлично. Обалденно. А, завод, да. Завод за работу не появился. Рекомендую салат з чесноком і помідор. О. Ще й уксусу додав. О. Отак. Ні, ну, чуть-чуть тільки, для вкусу. Так. Лайко заходь накидати. Дякую. Дякую всім, хто дивився. Бажаю здоров'я. Щас не скупи. Кайф. Це ж вода, щоб ви не думали. Да? Всім бажаю тихої ночі, бажаю здоров'я. Дякую, хто дивився мене. Цілую, люблю, до побачення.